Дякую, вітання. У прямому ефірі випуск «Новин факти» у студії я, Катерина Булучова. До кінця року в Одеській області завершиться будівництво сучасної військової бази для морської піхоти. Про це повідомив заступник міністра оборони України генерал-майор Олег Шевчук. Перебуваючи з інспекцією на базі у військовому містечку Дачне-2, він заявив, що ця база буде експериментальною і відповідатиме усім стандартам НАТО. Наразі на території ведеться капітальне будівництво. Зводяться 3 казарми для особового складу, 4 гуртожитки, їдальня на 500 місць, медичний пункт та фізкультурно-оздоровчий комплекс. Також ця база матиме свій власний відкритий футбольний міні-стадіон, баскетбольний майданчик, бігові доріжки та церкву. На будівництві застосовуються енергозберігаючі технології. Це передовий досвід країн наших партнерів, країн-членів НАТО. Відповідно до цього створюються належні умови життя внесення служби для військовослужбовців. Конфлікт зі стріляниною стався 16 травня у закладі «Фемелі Кафе» на вулиці Вільямса, 62А. Інформацію про інцидент підтвердила прес-секретар патрульної поліції Алла Марченко. За її словами, зараз правоохоронці встановлюють обставини конфлікту. Ви бачите, як затримували підозрюваних. Зробили тише, коли вже я прочитала. Купає 4 осіб, слово конфлікт з охоронним закладом, що було на підписку компанії. Слово конфлікт з охоронним закладом в результаті зазнали тілесно пішкодження, вийшли на вулицю і здійснили декілька пострілів вверх з травматичної зброї. Особи, що вчинили того порушення, затримані. В Одесі в актовій залі Українського дитячого центру «Молода гвардія» відбувся фінальний етап конкурсу «Дружин юних пожежних». Учні загальноосвітніх шкіл Одещини за допомогою пісень і танців змагалися між собою, хто краще знає правила протипожежної безпеки. У відборі до змагань брали участь 200 тисяч учнів зі всієї області. Виступити у таборі «Молода гвардія» приїхали 12 найкращих команд. Це колектив «Укрдів» із Овідіопольського району. Учасниці поєднали тематику протипожежної безпеки та української культури. Хотели донести сегодня своим выступлением то, чтобы никто не делал специального пожара, чтобы все умели правильно его затушить, чтобы все знали правила пожарной безопасности. Мы очень любим выступать, мы артистичные, нам нравится, мы думаем, что это будет важно в жизни, как бы быть пожарником, спасать людей. Це команда «Вогню.нет» з Малиновського району Одеси. Нельзя в лесу нельзя зажигать спички и кидать, потому что из-за этого может пострадать весь лес и особенно животные. Ну и чтобы ни в домах, нигде не случилось пожары, такие как у нас случались в Одессе и не один раз, и чтобы все было хорошо. В таком формате дети більш якісно сприймають вивчення якихось правил, тез, норм. Тому ця боротьба розгорнулася, і неважливо, хто займе перше місце,
але діти всі намагаються перемогти, і це є добрим показником. Вони вже фіналісти тільки тому, що вони попали в 12 найкращих команд. У Одесі у бібліотеці Грушевського презентували оберіг області – 7-метровий рушник. Протягом 3 років більше 1500 чоловік працювали над його створенням. Мешканці Одеської області та представники дипломатичних делегацій. Наймолодшому вишивальнику 3 роки. При роботі майстри використали 17 технік вишивання, притаманних саме Одещині. У рушнику викарбовані символи степу, моря, риб, птахів та засіяного поля. Закодували бажання миру, щастя, зла. На захід завітала дружина президента Марина Порошенко. Вона долучилася до вишивання рушника оберега та презентувала книгу миру, в якій діти з усіх областей України розміщують фото своєї родини та батьків, які захищають батьківщину у зоні бойових дій на Сході. До заповнення книги долучилися діти з селища міського типу Доброслав Лиманського району. Учні також написали в книзі свої побажання для усіх українців. Я сьогодні приїхав сюди для того, щоб залишити цю фотографію у книжці миру зі своїми друзями. Це фотографія моєї сім'ї, мого батька, матері та моєї сестри. Хотів написати, щоб в Україні був мир, всім спокій та добра. Одеські каратисти повернулися додому із медалями чемпіонату Європи з карате. Нагадаємо, змагання проходили у сербському місті Нові Сад з 10 по 13 травня. Спортсмени з Одещини вибороли 3 медалі – золото, срібло та бронзу. Подробиці – далі в сюжеті. Одеситка Анжеліка Терлюга демонструє золоту медаль, яку виборола на останньому чемпіонаті Європи з карате в категорії до 55 кілограмів. Ціна цієї медалі дуже висока для мене і, в принципі, для нашої країни, тому що за всю історію України, виходить, це тільки 3-е золото на взрослому чемпіонаті Європи. У фіналі одеситка зустрілася із суперницею з Хорватії. Удар ногою на останніх секундах бою приніс Анжеліці золото. За 3 секунди до кінця бою я попала суперниці ногою в голову і таким образом я виграла цей бой 3-1. Ще одна одеситка Ірина Зарецька на цьому ж турнірі взяла срібло, але виборола її для збірної Азербайджану. Каратистка виступала в категорії 68 кілограмів. Зараз я не в найкращій своїй фізичній формі, тому що тільки почала тренуватися після паузи 2 місяці. От якраз на цьому чемпіонаті Європи я не показала, мабуть, все, що я можу, тому все-таки це срібло, а не золото. На турнірі з карате дівчат підтримував їхній тренер. Очень редко, когда такое бывает, чтобы спортсмены представляли один клуб, но вот нам удалось вырастить таких чемпионок. Я уже очень давно с ними работаю, мы добились немалых результатов. Так, например, Анжелика, она является первым номером мирового рейтинга, что очень солидно в нашем виде спорта. Также сама Ирина, она моложе Анжелики, но уже выиграла Европейские игры, это аналог Олимпийских игр. Що дуже вважається теж ефектно і солідно. Через 3 тижні дівчата повернуться до тренувань. Одеситки планують взяти участь у світовому турнірі з карате, який пройде восени цього року. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін. Факти. Слід відзначити, що окрім Анжеліки Терлюги та Ірини Зарецької, призові місця на чемпіонаті Європи з карате також вибороли ще 2 одеських спортсменів. Срібну медаль отримала Аніта Серьогіна з міста Чорноморська, а одесит Олександр Гребцов став бронзовим призером у командному куміте. На п'ятницю 17 травня по Одесі та області синоптики обіцяють хмарну погоду в день, але вечір і ранок будуть ясними. Опадів не очікується. Температура повітря вночі від 14 до 19 градусів тепла, в день 24-26 вище нуля. Вітер північно-східний 3-6 метрів на секунду. Морська вода прогріється до 17 градусів. На цей час у нас вся інформація. Більше цікавих новин ви побачите в наступних випусках фактів.